Колишній начальник управління Держпраці в Тернопільській області Віталій Мариновський звернувся до президента через, за його словами, корупцію в цьому управлінні. Про це він повідомив у відеозверненні на своїй сторінці у Фейсбуці. Каже, він працював на декретному місці, а зараз декретна відпустка його попередниці закінчилась, тому його звільнили. Моя попередниця вийшла на роботу, виходить на роботу з 14 серпня. По заяві в неї по догляду за дитиною вона була в декретній відпустці. Все би нічого, якби зараз на цьому тижні не був призначений моїм заступником її громадянський чоловік. От. Ну, корупцію будемо потім доводити. Чоловік каже, повідомляв про цю ситуацію керівництво. Я попередив своє керівництво про те, що чи вони розуміють в телефонній розмові, що може бути корупційні дії. Вони вислали документ, хотіли перестрахуватися, щоб ми повідомили офіційно їм. Я йому повідомив керівнику суму в телефон, він це прекрасно знає і розуміє. Керівництво управління Держпраці в Тернопільській області наразі цю ситуацію не коментує. Про це повідомила виконувачка обов'язків головного спеціаліста з питань доступу до публічної інформації Ольга Голуб. Адвокат Юрій Кондратенко каже, підстави прийому на роботу або звільнення слід шукати у наказі про призначення працівника на відповідну посаду та у трудовій книжці. Якщо в трудовій книжці в наказі зазначало, що особа прийнята на час декретної відпустки іншого працівника, то коли на роботу виходить працівник із декретної відпустки, він займає місце, а особа, яка тимчасово була на цій посаді, вона звільняється. Коли особу приймають на роботу, то зрозуміло, що того, хто приймає, перевіряють на відповідність відповідним вимогам щодо заняття цієї посади. Якщо йдуть звинувачення, то ми не можемо говорити безпідставно, так воно чи інакше. Всі обставини перевіряються. Колишній начальник управління Держпраці в Тернопільській області Віталій Мариновський розповів, що очолював управління з листопада 2020 року.